Попереду вихідні, а це означає і мандрівки цікавими місцями України. Їх, на щастя, чимало. Проте рідко куди може дістатися на автомобілі. Все через жахливий стан доріг. Така ситуація нині із перлиною Черкащини, Суботовим і Холодним Яром. Кількість охочих приїхати сюди щороку меншає, а чиновники замість відремонтувати шляхи і заробляти на туристах просто марнують час. Здогадатися, що це маршрут, який веде до однієї з головних туристичних принад Черкащини, непросто. Дорогу буквально розірвало на шматки, бо місцевість горбиста. Асфальт поклали ще у минулому столітті. Шарові випадають, це випадає. Куди вже поруште, щоб по таких дорогах це передвигалося. Ці 10 кілометрів доводиться долати дуже обережно. Авто розгойдує на канавах, а обабіч дороги яри встелені шматками розтрощеного покриття. Ви знаєте, що ось тільки що чуть, я думав, і передок одірнув. Частина дороги взагалі перемістилася в один з ярів і перетворилася на підступну пастку, особливо в дощ та сніг. Вся ділянка просто з'їжджає. І не тільки тут, а це все підгір'я, воно періодично з'їжджає. Ця дорога сполучає Холодний Яр із Кіровоградщиною. Саме нею їдуть туристи на відпочинок та екскурсії. Але останнім часом туристів меншає. Сюди перестали ходити автобуси. Туристичний маршрут по Щегринщині, він не закільцьований. Він зараз у нас буде тупіковий. Якщо ми закольцюємо ці 5 кілометрів, якщо ми зремонтуємо дороги до Головківки, то ми виведемо на якийсь новий рівень туризму. Рейсовий автобус відмовився ходити Кіровоград-Медведівка. Люди постійно скаржаться у сільраду, але там кажуть, дорога обласного значення, тож ремонтувати її не можуть. Зверталися, але виявилося, що ми не включені на 21-й рік, навіть на ямковий ремонт. Аж 22-й, а ви самі розумієте, що людям сполучення і автобусне, і все. В обласній адміністрації гарних новин теж нема. Кажуть, проєкт уже зробили, а грошей на сам ремонт нема. Фінансування. Фінансується десь 5% від потреби. Тобто треба ремонтувати, десь відновити десь 80-90% доріг, а відновляється за рік десь 5%. Бо фінансування з державного бюджету, з дорожнього фонду, яке виділяється на дороги місцевого значення, дуже незначне. Дорогу обіцяють відремонтувати не раніше наступного року, але гарантій, що тоді тут з'явиться новий асфальт, немає. У найкращому разі її трохи підлатають. Тож до туристичної окраси області люди будуть вимушені пробиратися, як колись це робили місцеві партизани.